після цих ваших слів на вас лежить ще більша відповідальність, бо коли людина каже, все важко, нам там будуть перешкоди, заважають, не дозволяють працювати, то в них є такий, типу, план Б, пояснити, чому їм щось не вдалося. Ви кажете про те, що для вас нібито на цьому етапі шлях для реформ відкрито. Тому від вас цих реформ будуть очікувати швидше. Ви знаєте, ми докладаємо всіх зусиль, щоб це було зроблено. Але ми розуміємо, що має бути якась єдність і влади, і громадськості навколо одного питання. І це перше, ми відкрили, забрали, ми пішли вперед. Тобто у нас немає якихось там прихованих скелетів, чи прихованих схем, чи способів заробітку. Тобто ми дійсно живемо на зарплату, і ми дійсно працюємо з 8-ї, там, 7-ї ранку до 2-ї, 3-ї ночі, в залежності від дня, без вихідних, фактично. Що почнуться реформи? Що стане першим таким відчутним кроком міністерства, те, що побачать українські громадяни на власному житті, досвіді? Скажімо, перше, що має стати, це тотальне усунення корупційних чинників з усіх сфер господарювання системи Мінтрансу. Я сподіваюся, що з допомогою громадських експертів і правоохоронних органів ми досягнемо цього достатньо швидко, бо це насправді дуже просто зробити. Тобто всі співробітники прокуратури чи СБУ, які працюють в цій сфері, чудово їх знають. Бо якщо це відомо нам після 2 тижнів роботи, то це не проблема для слідчих органів це дізнатися. Другий момент, ми сподіваємося достатньо швидко стабілізувати ситуацію в найбільш проблемних галузях. Тобто це йдеться про Укрзалізницю. Питання 2015 року – це її корпоратизація. Морські це означає, просто дуже багато про от коли про Укрзалізницю говорили, казали, типу там дуже часто звучало слово приватизація навіть. Ні, приватизації, скільки розумію, не буде. Ми говоримо просто про акціонерне товариство. Корпоратизація в нормальному сенсі цього слова, без жодної приватизації. Нам потрібно просто чітко збалансувати витрати і кости, тобто утримання Укрзалізниці. Бо зараз, скажімо, витрати на заробітну плату, на утримання співробітників, це фактично 47% від бюджету Укрзалізниці, що дуже-дуже висока цифра. Пізніше, власне, ліквідувати корупційні моменти в тендерах, постачаннях, транспортуванні. Третій важливий момент – це питання тарифів. Воно зараз перебуває в стадії переговорів, але чітко зрозуміло, що тарифи повинні підвищуватися. Чітко зрозуміло, якого рівня підвищення тарифів можна очікувати? Ви знаєте, я би не хотів передчасно там лякати чи заспокоювати бізнес і Укрзалізницю. Це зараз поки що в стані консультації, але я сподіваюся, що ми виберемо оптимальну формулу, яка буде сприйнята усіма. Потім у нас питання велике – це перехресне дотування вантажних пасажирських перевезень. Приміських перевезень, тут ми повинні теж чітко розділити ці тарифи і розуміти вартість кожного з них, бо насправді зараз це можна провести тільки математично. І то не зовсім достовірно. Тобто ми можемо, наразі можемо заявити лише те, що тарифи за якийсь час буде змінено, оптимізовано. Ну, в дуже короткий час, ми вважаємо. Короткий – це кілька місяців? Навіть швидше, мабуть. Тобто за місяць, можна сказати? Окей. Я просто розумію, що зараз з того, про що ми говоримо, пишуть новини, відповідно намагаюся спростити процеси. Безумовно. Отже, що далі? Питання Укравтодору. Ось це так. Ви знаєте, насправді ми набрали стільки кредитів і збудували з них настільки мало доріг, що ситуація патова. Оскільки весь бюджет Укравтодору зараз йде на обслуговування зовнішніх боргів, які є державними, і решта з'їдають соціально захищені статті, це пенсії, зарплати, там, інші необхідні видатки. Розробляємо кілька варіантів. На відміну від імпортованого асфальту, сподіваємося, що можна буде розглянути варіант бетонних доріг, так як це роблять в Сполучених Штатах. Можливо, це справді буде вихід для України, але ми вже з цією пропозицією вийдемо після чіткого відпрацювання у всіх робочих групах. Робота зараз триває.